Черкаська медична академія – один із лідерів вищих навчальних закладів Черкаської області. Найпопулярніший виш, що впродовж багатьох років підтверджує свій статус престижної, якісної медичної освіти не лише на теренах Шевченкового краю, але й всієї України. Тут навчаються улюблені справі майбутні ескулапи у кращих традиціях освітянської сфери. Тут досягають європейського рівня медичної освіти. Медакадемія багата історією та непересічними талантами. Тут прекрасні дружні стосунки і панує змістовна та творча атмосфера. Тут вирує справжнє багатогранне студентське життя. Шановні батьки, дорогі абітурієнти! Черкаська медична академія протягом своєї історії пройшла славетний шлях, зайнявши по праву провідне місце серед навчальних закладів Черкащини. Сьогодні це виш, який увібрав у себе найкращі традиції і методики підготовки медичних фахівців високого рівня. Організація навчального процесу відповідає європейським і світовим стандартам. Бути завжди попереду, досягати лідируючих позицій стало можливим завдяки самовідданій, командній роботі колективу викладачів, дійсно професіоналів своєї справи. Ми змогли створити сприятливу атмосферу, що направлена на студентоцентризм. В академії все працює на студента, на здобуття ним медичної кваліфікації найвищого рівня. Тут працюють висококласні викладачі, які розбудять смаки до здобуття вершин у професії. Вони володіють найсучаснішими методиками і здатні передавати знання і практичні навички, які допоможуть сягнути глибин та секретів майбутньої спеціальності. Тут дійсно працюють справжні фахівці своєї справи, які відкриють шлях до самостійного пошуку та удосконалення. Черкаська медична академія – це навчальний заклад, де панує атмосфера любові і турботи про студента. До його послуг не лише вся необхідна науково-практична база, сучасні аудиторії з необхідним обладнанням, прекрасний гуртожиток, де вирує цікаве студентське життя, але й організація змістовного дозвілля. Художня самодіяльність, спортивні секції, гуртки за інтересами – далеко не повний перелік можливостей, які допомагають студенту проявляти свої таланти. Тож запрошую всіх, хто мріє здобути престижну і вкрай важливу авторитетну професію, до нас у Черкаську медичну академію. Я хочу вас запевнити, шановні абітурієнти та батьки, що ваші сподівання про якісну освіту будуть цілком виправдані. З нетерпінням чекаємо на вас. Керівники та вчителі медакадемії володіють неабиякою щедрістю своєї душі, що допомагає кожному студенту комфортно почувати та знайти ключ до знань найвищого рівня. Адже люди у білих халатах виконують величну місію, стоять на варті життя та здоров'я кожного, хто цього потребує. Перевага нашого навчального закладу в тому, що ці студенти, вони отримують не тільки диплом бакалавра, а вони ще отримують і атестат про повну загальну середню освіту. Більше 80% наших випускників, вони працюють на теренах всієї нашої країни, але, звісно, це більша кількість Черкаська області, міста Черкаси. Вони працюють і медичними сестрами, фельдшерами, багато хто продовжує навчання, здобувають ступень магістра і вступають до нашого навчального закладу, до Черкаської медичної академії. Ми позиціонуємо себе не просто викладачами і фахівцями, а й педагогами і вихователями. Ректор нашого закладу і ми докладаємо максимум зусиль, аби бути для студентів наставниками, порадниками, у якихось питаннях друзями. Ми прагнемо, щоб навчальний заклад став другою родиною для кожного, хто здобуває тут фах. І дуже приємно, коли наші випускники, вже будучи дипломованими фахівцями, працюючи у лікарнях і на високих посадах, пам'ятають і заходять до нас в гості. Чи то лікар, чи то фельдшер, чи то медична сестра – професії одні із найскладніших і відповідальніших, але найблагородніших та престижних.
Вони повертають до повноцінного життя людей. Тож вибирай найгуманнішу професію медичного працівника. Моя донька у цьому закладі освіти пройшла навчання на усіх фахових рівнях. Спочатку вона здобула фах молодшого спеціаліста, потім бакалавра, на базі якого вона вступила до магістратури і наразі тут навчається на першому курсі. Я точно впевнена, що ми не помилилися з вибором навчального закладу, адже тут моя донька сформувалась як спеціаліст і як особистість. Медик має пошану у суспільстві. Нинішнє життя без медичного працівника уявити просто неможливо. Тож ескулапом можеш стати і ти, якщо відчуєш у собі сили і бажання допомагати іншим. Зупинила свій вибір на Черкаській медичній академії, оскільки заклад має високий рейтинг і тут є потужні практичні бази. І до того ж, тут приємна атмосфера і дуже комфортно. Це я відчула, коли почала навчатись. Викладачі вимагають знання. Особливу увагу вони приділяють практиці. Тут поважають студента. Ставляться до нього як дорослої, відповідальної особистості. Відчуваєш себе потрібним. Хочеш отримати професію, яка потрібна людям? Хочеш вибирати медичну спеціальність, яка буде співзвучна з твоїм внутрішнім світом? Хочеш отримати освіту, яка допоможе тобі реалізувати себе наповну? Тоді вибирай! І вибирай найкраще! Вибирай Черкаську медичну академію! Як голова студентської ради, беру постійну участь в управлінні академією через органи студентського самоврядування. За рік роботи я відчув стійкий студентоцентризм, тобто з думкою молодих людей тут рахуються. До неї дослухаються. Хочу додати, що члени студради входять до складу вчених рад факультетів, вчених ради академії. І взагалі на всіх рівнях налагоджені конструктивні стосунки між студентами та викладачами завдяки взаєморозуміння та співпраці. Черкаська медична академія чекає на здібних, кмітливих, здатних і талановитих. Всіх небайдужих і всіх, хто мріє досягнути успіху та стати професіоналом медичної справи. Тож чекаємо на вас, дорогі випускники. Приєднуйтесь до знаменної родини студентства уславленої медичної академії. Приєднуйся до нас!